вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Яка подальша доля Новобузької школи номер 1, частина будівлі, якої обвалилась напередодні початку поточного навчального року? Саме це питання обговорили представники обласної ради з робочим візитом до міста Новий Буг. Ми прагнемо зберегти навчальний заклад, в якому вигляді він не був. Це колектив, це дітей, це батьків. Через початок опалювального сезону затопило підвал однієї з найбільших бібліотек Миколаєва. Під загрозою знищення рідкісні та старовинні видання. Докладніше – у випуску далі. З пів-п'ятого утра дзвонили в адміністрацію, дзвонили в МЧС, дзвонили в теплосеть. То нам сказали, що у них нет дежурної аварійки, ждіть до 8 утра. Поблизу села Тузли Березанського району запустили новий вітрогенератор, вже шостий на цій дільниці. Нова установка обладнана модернізованими пристроями, що додають стабільності та продуктивності. Сейчас пожинаем плоды. В данном случае мы получаем на 0,1 евроцента больше по сравнению с любым аналогом альтернативной энергетики на территории Украины. Миколаївські чиновники, які відповідають за соціально-гуманітарний напрямок, прозвітували перед громадою та депутатами міської ради. На яких питаннях акцентували увагу? Далі в сюжеті. Такий формат спілкування посадовців із громадою застосували вперше. Чиновники соціально-гуманітарної сфери розповіли присутнім про фінансовий стан галузі за 9 місяців роботи. На якихось об'єктах 25% використання грошей, на якихось 70%, на якихось 90%. І я хотіла би, щоб на цьому акцент був дуже чітко для мене, тому що в 2018 році мы должны, или мы растягиваем, размазываем все деньги тонким слоем, и вы ничего не увидите, или мы получим уже зданные инфраструктурные объекты. Звітували за трьома напрямками – використання коштів, проблеми сфери та плани на наступний рік. Першим виступив директор Департаменту соціального захисту населення. В 2017 році на виконання програм соцзахисту було передбачено з міської казни 1 мільярд 72 тисячі гривень, що складає близько 30% загального бюджету. Станом на 1 жовтня використано 838 мільйонів, значить, це по загальному фонду використано 73%, по спеціальному 79%. В поточному році 67 тисячам сімей призначені субсидії, що в 7 разів більше за попередній рік. Далі йшлося про медичну галузь, яка як по Україні в цілому, так і в місті Миколаєві недофінансована з державного бюджету, наголошують медики. Останнім часом розподілено було Міністерством охорони здоров'я, і ці кошти вже надійшли в регіон, додатково 16 мільйонів гривень, із них 14 мільйонів 300 поповнять наші міські заклади охорони здоров'я. Цьогоріч миколаївські комунальні медичні заклади поповнилися 93 лікарями-інтернами. Це пов'язано насамперед із кадровою кризою. Наразі третина лікарів пенсійного віку. Під час звітів в новому форматі представники громади могли поставити чиновникам питання та отримати на них відповіді. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники обласної ради з робочим візитом відвідали місто Новий Буг. Мета – обговорення подальшої долі Новобузької школи номер 1, частина будівлі якої обвалились напередодні початку поточного навчального року. Обвал трьох поверхів опорної школи стався 3 липня. Обійшлося без постраждалих. Школу закрили. Понад 6 сотень учнів були розподілені між іншими навчальними закладами. Молодшим класам виділили 6 кабінетів у місцевому педагогічному технікумі, середнім та старшим – поверх в аграрному коледжі. Ми прагнемо зберегти навчальний заклад, в якому вигляді він не був. Це колектив, це дітей, це батьків. А приміщення – це справа не за скільки директора школи, хоча і, зокрема, директора школи. А сьогодні ми, ось добре, що ми так зібралися і приймемо, мабуть, вагоме рішення і будемо рухатися далі. Попри те, що завдяки розподіленню учнів вдалося зберегти педагогічний колектив першої школи, така трансформація навчального процесу викликала деякі незручності. Незручно те, що туалет на вулиці. Натомість в аграрному коледжі зміни у навчальному процесі відчули на собі вже студенти. Трохи змінився по часовому режиму. Чому? В школах перерва між уроками ж є, а в нас ж заняття парами, між парами 5 хвилин. Ми пішли на те, що ми змінили розклад
розклад дзвінків для того, щоб було удобно і школярам, і нам. Тобто у нас йде розклад дзвінків по школі. За результатами технічного обстеження школи номер 1 виявили, що будівля на 70% не придатна до експлуатації. За експертизу заплатили 370 тисяч гривень. На жаль, ми не отримали за цю значну суму коштів, яку ми заплатили, техніко-економічне обґрунтування. Це те, що дає необхідність чиновникам різного рівня і депутатам різного рівня розуміти, скільки потрібно коштів, на яку етапність і на якому рівні ми їх будемо брати. Скільки триватиме та коштуватиме лише техніко-економічне обґрунтування капітального ремонту школи, поки що невідомо. Але для того, щоб визначитися, яким чином поступити, який буде кращий варіант, необхідно провести експертизу і прорахувати вартість робіт по відновленню капітального ремонту чи вартість робіт по будівництву школи. І вже тоді ставити крапку вирішення найкращого варіанту для того. В будь-якому разі, як капітальний ремонт, так і будівництво нового об'єкту – справа не одного року. То, що ми побачили, то есть надо срочно вмешиваться уже в процес, потому что если мы сейчас не сделаем, ну, можно сказать, не реконструкцию, хотя бы по крайней мере укрепить здание, разобрать те завалы, которые были, то мы можем потерять все здание. Таким чином, питання опорного навчального закладу розглянуть на найближчій постійній депутатській комісії обласної ради. А жителям Нового Бугу залишається сподіватися, що рішення з реанімації школи номер 1 буде прийнято раніше, аніж вона завалиться. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Чи готовий Миколаїв до опалювального сезону 2017-2018? Про це йшло сьогодні на засіданні міського штабу. Для доповідей допросили керівників теплопостачальних підприємств та комунальників. Минулорічний опалювальний сезон, який розпочався суттєвою затримкою, миколаївці запам'ятали добре. Цього разу керівники профільних комунальних установ як один твердять – до осінньо-зимового періоду міське господарство готове. «Миколаївбуденерго повністю готова до опалювального сезону. На сьогодні розпломбовано 88 котелень із 104. Процес розпломбовки продовжується. Сьогодні-завтра ми плануємо його закінчити. Поривів у нас таких значительних немає. Все готово, всі сіті готові». «Склад «Миколаївгаз» готовий на 100% пуска газу. Працюємо в штатному режимі. Всі ГРП, ШРП готові для пуска. Чекаємо, як говориться, потреблення потребителів». Миколаївська ТЕЦ налічує одну котельню. Керівництво запевняє, станція та основне обладнання готове. Ремонтні роботи теплоносіїв мають завершитися найближчими днями. Втім, визнають і проблему, яка існує. «Наша проблема – це Московська, вулиця Московська. Тому ми сподіваємося, що вже понеділок, вторник буде завершена запітка цієї лінії. Так, в основному запітка у нас вже завершена». Відтак, батареї миколаївців стануть теплими одразу, як середньодобова температура. Протягом 3 днів становитиме не більше 8 градусів тепла за Цельсієм. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві одночасно з поступовим початком опалювального сезону почались і пов'язані з ним негаразди. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова через прорив підземної тепломережі затопило підвал. Відтак, під загрозою знищення опинились рідкісні та старовинні видання. Підтоплення виявила охорона близько 5 ранку. На сходах до підвалу вода лилася з усіх щілин. Підвал за декілька десятків хвилин заповнився водою. Охоронці, згідно інструкції, почали телефонувати до відповідних інстанцій. «З пів-п'ятого утра дзвонили в адміністрацію, дзвонили в МЧС, дзвонили в теплосеть. Ну, нам сказали, що у них нет дежурної аварійки, ждіть до 8 утра. И только где-то без 29 появился трактор, который вот качает до сих пор. Застала трактори наша знімальна група вже по обіді, але він відкачував воду не з підвалу бібліотеки, а з колодязя на вулиці. До того ж, такий самий випадок стався приблизно рік тому. Робітники бібліотеки ще не встигли ліквідувати наслідки попереднього потопу, як стався новий. «У нас граничит с этим помещением наш первый ярус книгохранения, где наши редкие ценные издания хранятся. У нас издания все покрылись плесенью, покрылись мхом. Мы их вот летом пытались как-то привести их к какому-то состоянию. Все даже не успели обработать, и сейчас начинается по-новому». У ТЕЦ також прокоментували ситуацию.
Да, мы знаем, что у нас проблемная московская. Был устранен дефект. Наши люди сидели несколько часов, наблюдали за нашей камерой, не увидели никакой утечки. То есть из-за того, что не был заизолирован ввод с нашей магистралки к этой библиотеке, по этому вводу вода попадала к ним в подвал. И мы это обнаружили только уже утром. Через те, що щитова та силові кабелі знаходяться в затопленому підвалі, бібліотеку довелось знеструмити. Хто має ліквідувати наслідки потопу, поки що невідомо. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація у зоні проведення АТО загострюється. Значно збільшилась кількість ворожих провокацій. Окупанти все частіше використовують великокаліберні міномети. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільше обстрілів пролунало на Донецькому напрямку. Ввечері бойовики з мінометів калібру 82 мм, різних видів гранатометів декілька разів били по оборонцях Авдіївки. Також під гранатометним вогнем окупантів опинилися наші позиції – біля Луганського, Майорська, Кам'янки. А близько 18-ї години – біля Пісків. Внаслідок обстрілу українського опорного пункту із застосуванням 120-мм мінометів озброєння БМП отримав поранення один наш боєць. Найменша активність ворога зафіксована на Маріупольському напрямку. Загалом минулої доби російські окупаційні війська 53 рази порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог двічі застосовував 82-мм міномети неподалік Новотошківського та Новозванівки, а зі 120-мм мінометів накривав позиції сил АТО у районі Кримського і Попасної. Також вночі під вогонь із автоматичних гранатометів потрапили оборонці Троїцького, Новозванівки та Новоолександрівки. У результаті ворожих обстрілів поранено двох українських військовослужбовців. Також один із бійців підірвався на міні. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині 41-річний підприємець на власному городі площею понад 12 гектарів разом з соняшником вирощував коноплі. Поліція горе-бізнесмена затримала. Керівництво прокуратури вже відкрило кримінальне провадження за відповідними статтями. Свою конопельну плантацію чоловік ретельно облаштував системою зрощення та догляду. Вже зібраний врожай тримав у складському приміщенні, яке спеціально оснащено обігрівачами для належного висушування рослин. Звідти співробітники поліції вилучили близько 30 кілограм наркотичних речовин. Вартість останніх на чорному ринку сягає мільйона гривень. Втім, фермер запевняє, таку кількість незаконних рослин вирощував виключно для себе. Справжнє ж призначення наркотичної плантації наразі з'ясовується правоохоронні органи. Також на Миколаївщині через ревнощі колишній єгер застрелив суперника з мисливської рушниці. Вбивство сталося вночі біля дорожнього кафе-бару у селі Красно-Березанського району. Про 67-річного затриманого інваліда, який частково міг пересуватись, піклувалась молода жінка, поєднуючи це із роботою кафе. Заступивши у чергову нічну зміну між пенсіонером та його цивільною дружиною під час телефонної розмови, виник конфлікт. У сварку втрутився 30-річний відвідувач кафе. Почувши розмову, вихопив слухавку та почав погрожувати чоловіку. Розбиратись із опонентом вирішив особисто. Він приїхав у кафе на інвалідному візку, прихопивши із собою зареєстровану мисливську рушницю. Та одним пострілом в область серця влучив у суперника. Вона просила мене, щоб я не приїжджав. Вона говорить, я одна тут, на цьому. А я коляску взяв ружьє, тому що в мене бій ружьє. А ви охотник? Так. Да. Зареєструвався, як положено. Два патрони туди. Вона стояла у дверях, а він стояв збоку. Я розвинув ружьє. Я розвернувся коляски по напрямку в обратную сторону, типа домой. А он увидел меня полоборота резко, раз, и бутылка пивная в руке была. Убью сейчас. И ко мне. Мені нічого більше не залишилося робити. Потерпілий загинув на місці події. Зброю поліцейські вилучили та направили на дослідження. Затриманий доставлений до Березанського відділення поліції. Дружина пояснює, що померлий знаходився на протязі всього дня в приміщенні вказаного закладу намету торгівельного, вживав алкогольні напої та мав намір лише за неї захиститися, під час чого почав ображати її чоловіка. Після того, як приїхав її чоловік цивільний до вказаного намету та здійснив постріл, остання повідомила, що
слова підозрюваного було, ти отримав те, що заслужив. За вказаним фактом слідчим розпочато кримінальне провадження за ознаками умисне вбивство, що карається позбавленням волі на срок від 7 до 15 років. Зараз вирішується питання щодо оголошення про підозру та отримання міри запобіжного заходу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Під Миколаєвом відбулась ДТП за участі вантажівки та легковика. Внаслідок зіткнення утворились великі затори, адже рух по київській трасі перекрили. Приблизно о 9:40 служби порятунку 101 надійшла інформація про те, що в місті Нова Одеса біля моста сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля ДАВ та легкового автомобіля Mitsubishi Lancer. Представники правоохоронних органів проінформували, що в результаті події вантажівка зіткнулася з бар'єрним огородженням і заважає руху інших автомобілів. Рятувальники надали спеціальні пристосування для ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди, за допомогою яких вантажівку вдалося розвернути. Як проінформували в головного управління ДСНС України Миколаївській області, в результаті події ніхто не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Товстолуб, білий амур, карп. Річка Південний Буг поповнилась новими водними жителями. Які місця брали для зариплення та скільки мальків вдалося транспортувати у річку? Далі Світлана Кльосова. Мальків вирощували протягом 4 місяців у водоймищі поблизу села Троїцьке. Вигодовували переважно зерновими відходами. Аби зібрати мальків до купи, рибоводи використовували невід. Риба завантажили спеціальні корзини, аби зважити та вирахувати кількість особин. На даному етапі у нас вже около 2,5 тонн риби. Близько 2,5. Підрахуємо в кінці. Зібраних мальків вантажать у машину. Там є 5 спеціальних контейнерів, наповнених водою. До них підключені кисневі балони, тому при перевезенні мальки не постраждають. Для зариблення обрали річку Південний Буг. Миколаївський спеціаліст з іхтіології Олексій Турубара розповідає, ця водойма має сприятливі умови для розвитку мальків. Там є чим поживитися. Окрім цього, зариблення покращує екологію. Ми вселяємо спеціально риб біомеліорантів та столоба з білим амуром, для того, який питається водорослями і камышом для того, щоб почистити річку. А карпові види в даному випадку йдуть как бы для любителів, щоб вони могли посидіти з удочкою. Процес зариблення відбувався за сприяння товариства мисливців та рибалок у Миколаївській області. Витратили на це близько 20 тисяч гривень. Олександр Стасенко наголошує, прагнуть, аби спортивне та аматорське рибальство розвивалось у всій області. Наші Миколаївці теж славиться 7-8 водойомів, які у нас є, лимани і ріки. На них ми просто привикли з дитинства. Хочемо, щоб риба залишилась і для дітей, і для внуків. Для цього ми цим займаємося. Тонну мальків випустили в воду за допомогою спеціального рукава. Для адаптації у новому середовищі їм потрібно усього 2 дні. Ось мальки і отримали нову домівку. Зараз їх вага сягає не більше 30 грам. Згодом вони підростуть і зможуть ощасливити будь-якого рибалку. Начальник управління державного рибного господарства Миколаївській області тішиться результатом. Зізнається, до кінця року маючи багато планів стосовно зариблення. В прошлом году було зариблення всього лише Южного Буга 115 кілограмами личинки ліща. В позапрошлом году це було 2,2 тонни. Сегодня мы уже выпустили тонну и планируем в общем количестве зарыбить Николаевскую область в объеме 82 тонн. Протягом 2 днів за мальками спостерігатиме рибоохоронний патруль. Проводитимуть профілактично-роз'яснювальні роботи серед рибалок, аби не нашкодили малькам. Та слідкуватимуть, щоб виловом ніхто не займався. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині продовжують розвивати один з основних напрямків так званої «зеленої енергетики». Поблизу села Тузли Березанського району запустили новий вітрогенератор, вже 6-й на цій дільниці. Це найпотужніший на Миколаївщині вітрогенератор. За умови достатньо сильного вітру він здатен виробляти понад 3 МВт електроенергії на годину. Досі максимальна потужність вітрогенераторів, які встановлювали в Очаківському та Березанському районах, була 2,5 МВт.
Крім цього, нова установка обладнана модернізованими пристроями, що додають стабільності та продуктивності. Понад 50% комплектуючих – вітчизняного виробництва, решта – від компаній світового рівня, в першу чергу німецьких. За велику частку українських складових компанія першою в державі отримала заохочення, передбачене законодавством. В першу чергу, як і будь-який бізнес, він має приносити гроші. Неплохая окупаемость и, собственно говоря, то, чем мы любим заниматься. У нас есть производственные мощности, которые специально заточены под выполнение ветротурбин. В Краматорске мы производим основные агрегаты ветротурбины. Мы это можем сделать. Мы вложили в это, проинвестировали в это и сейчас пожинаем плоды. В данном случае мы получаем на 0,1 евроцента больше по сравнению с любым аналогом альтернативной энергетики на территории Украины. Не випадково в урочистій презентації нового вітрогенератора взяли участь голови трьох районних державних адміністрацій Півдня Миколаївської області. І якщо будівництво установок у Вітовському районі лише планується, Очаківський та Березанський давно у цьому процесі. Мене, як представника президента, більш цього хвилює енергетична незалежність України. Це перші кроки, такі потужні кроки, які ми робимо від окупованого вугілля, від, як кажуть там, мирного атому. Але і безпосередньо район має зиск від таких інвестицій. Податок з доходів фізичних осіб залишається місцевому бюджету. Для технічного обслуговування кожної вітроенергоустановки створюється 15 нових робочих місць. Податок на землю. Плюс соціальні зобов'язання, які бере на себе компанія, що розбудовує вітропарк. Наприклад, у селі Тузли інвестор повністю оновив водогін. Тобто місцева влада зацікавлена у подальшій розбудові вітропарку. Я вважаю, що Березанський район буде флагманом через рік-два в вітроенергетиці. І я дуже хочу, щоб ми ще стали флагманом у сонячній енергетиці. Актуальність впровадження новітніх альтернативних енерготехнологій підтверджують і світові тенденції. 90% всіх інвестицій в світі в енергетичний сектор йде в зелену енергетику. І зелена енергетика сьогодні є трендом, яка може зменшити зміни клімату і безпосередньо вплинути на скорочення викидів парникового газу в атмосферу. Тому зелена енергетика сьогодні розвивається в усіх країнах світу достатньо швидко і підтримується усіма банками. А Миколаївщина – одна з південних областей України, які найкращим чином підходять для використання енергії сонця та вітру. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі продовжують знімати кіно. Тамтешня кіностудія готується до свого сторічного ювілею. Презентацію нової стрічки «Таємниця старого хронометру» режисера Ігоря Козлова-Петровського. Зйомка фільму відбувається у павільйоні. Наш ювілей, будучи століття Одеської кіностудії, який буде через 2 роки, але ми вже якби готуємося. Був павільйон Харитонова, де от знімалась «Віра Холодна», яка теж в нашому фільмі участвує. Сюжет фільму – це історія першого винахідника кінопроектора Йосипа Тимченко, який жив в Одесі, демонстрував перші кінокадри ще задовго до братів Люм'єр. С ним связано возникновение отечественного кинематографа, он украинец, он с Харькова приехал в Одессу. Он много работал и много создал интересных, значит, как бы сказать вам, для обсерватории интересных всяких приспособлений. И хронометр первый электрический сделал, и все. И, в общем-то, в эти дни пропадает хронометр, и вот раскручивается вот эта вот детективная история, которая приводит нас к воспоминаниям и к его появлению на киностудии одесской. 15 тысяч. Вы представляете, молодой человек, сколько процентов может набежать за 15 лет? Нет, но я согласен с любой суммой. Ай-яй-яй-яй-яй, ломерзихи бербейтен, студен самого, да-да-да-да, суета, суета, всяческая суета. Молодой человек, я хотел вас спросить, а на какие нужды вам нужны такие бешеные деньги? Головного героя Йосипа Тимченка грає відомий одеський актор і режисер Олександр Перуцький. Він настільки глибоко увійшов в свою роль, що ночами і сни навіть про це. Меня уже беспокоят звезды по ночам, электрические взаимодействия физических тел. Меня интересует процесс движения картинок. Я рассматриваю всякие необычные вещи. Я привыкаю к этой роли.
Кінодіву Віру Холодну грає актриса Нелі Нічаєва. Сьогодні у неї був перший день примірки нового образу – мрія кожної модниці, адже стиль Віри Холодної увійшов в історію і став символом німого кіно. Віра же Холодна, вона сложна тим, що вона мудра не по годам. І в цьому фільмі я розумію, що більше потрібно працювати і передавати свої емоції очима, нежели текстом. А це достатньо непросто, але я буду дуже старатися. Ну зачем вам нужен телескоп? Вы посмотрите на эту площадку. Тут же одни звезды. Верочка. Окрім зйомок в приміщеннях павільйонів Одеської кіностудії, у картині будуть також сцени в популярних пам'ятних місцях Одеси, таких як Одеський оперний театр, Воронцовський палац та інших архітектурних шедеврах. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!